У Красному Лимані працюють 4 групи швидкого реагування. 2 місяці тому тут стартував перший етап реформування правоохоронних органів. За цей час було зареєстровано 1460 звернень від громадян. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 216 відомостей про кримінальні правопорушення. На теперішній час також працюють 4 групи швидкого реагування, які обслуговують повністю місто Красний Лиман та район. Ми вимагаємо від працівників скорішого виїзду на місця скоєння правозлочинів складає від 3 до 7 хвилин. Це все нами контролюється в черговій частині старшими груп поліції, які заступають. Містяни звертаються з різними заявами про розпиття спиртних напоїв, насильство у сім'ї, а також незаконне вирубування лісу. Стосовно останнього, правоохоронці зафіксували факт незаконної порубки лісу. Наразі тривають слідчі дії. Надійшов дзвінок в вечірній час суток від жителя Краснолиманського району про те, що в районі села Ямпіль Краснолиманського району проводиться незаконна порубка лісових насаджень. Туди була направлена група швидкого реагування, яка виявила автомобіль. Осіб, які займалися незаконною порубкою лісу, вони були без документів, які необхідні для проведення порубок, були затримані, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, на теперішній час проводиться слідчі дії.